Причини, з яких між одним та іншим артистом у титрах іноді ставлять слово «фічеринг», тобто «разом». Перш за все шукають у особистих стосунках, а вже потім – це результат вдалих продюсерських комбінацій. Та не забава, это было наше время под названием жизнь. Давай про мене і про тебе мовчати. Коли вибухнув цей хіт, чого лише не приписували майже одноліткам і вже ветеранам українського попу Кузьмі та Білик, вже занадто відвертими та оголеними виявилися почуття, продемонстровані у відео. З Білочкою мовчати був мега вдалий. А ось інша пісня за участю Білик. Продюсерський виверт, коли за допомогою досвідченої артистки витягують за вуха молодого співака. Пісня виявилася вдалою, співака не витягли. А тут вже співачка-евакуатор витягує свою давню подругу Гарбачову. Результат випередив усі очікування. Пісня заполонила рингтони. Наш дует здавався дуже спонтанно. Была песня роскошная, Оля пришла и сказала, давай споем ее вместе, но у нас будет сниматься Ван Дам. Я сказала, это нереально, на что Оля сказала, Билек, я берусь за то, что это случится. Tell us the secret, what are you doing here? To make a movie called The Tower. What are you doing with the glass? I like that. Пародируют и говорят, что мы понравились ему как девушки, но честно вам скажу, что ему больше понравилось, скорее всего, наше почему творчество. Почему ему понравится? Нет, я против. Но я хочу отвлечь мысли телезрителей. Ему понравилось как девушка. В следующий раз Оля предлагает сняться с Микки Рурком. Я, в принципе, не против, хотя я люблю Джесси. Алгоритм створення дуетів у сучасному шоу-бізнесі вже давно втратив контроль будь-якої логіки. Звісно, цьому посприяли різноманітні телевізійні шоу. З нашими артистами ще не співали лише роботи і мешканці зоопарку. Сподіваємося, це попереду. Тим не менш, переваги та недоліки спільної творчості є очевидними. Який би красивий мальчик не был, хотя есть исключения, то девочки всегда, девочек любят больше и воспринимают лучше. Когда в дуэте поешь, всегда можно положиться на еще кого-нибудь, зная, что он поддержит. Кто-нибудь сзади или спереди, который обязательно споет тогда, когда ты не споешь. Или когда у тебя болит горло, он поет громче. Ты когда один, знаешь, все лучи на тебя, все звезды светят для тебя. А когда вы вместе, надо разделить сцену, готов ли я разделить с кем-то, да? Проникливий дует з Меладзе, суперпозитивний з Родрігесом. І ось тепер нещодавній тандем з Сергієм Лазарєвим. І за гроші, і як тільки не предлагали. Я від цього всього завжди відкрещувався і відказувався. Единственный человек, с которым мне было бы приятно спеть, это была Ани Лорак. У меня дуэты с потрясающими мужчинами, да? Из наших у меня дуэт с Александром Пономаревым, Валерием Меладзе. Ну, правда, с Филиппом Киркором мы только записали, он скоро только будет там готовиться. Алло, алло, бронко-бронко, скучает сердце мое, а ком-то... Цього літа полярність тяжіння протилежних творчих особистостей трохи зсунулася із звичного розташування. Хто б міг подумати, що малосерйозний Потап зільється в екстазі з Вірою Брежнєвою, яка, як відомо, бачить орієнтир. Це друга галактика, совершенно. От, в отличие от Насті, це совершенно другой человек, совершенно другі емоції, другой вообще спектр, другой запах у человека. Она очень пробивная баба, она как танк, с такими очень приятно находиться, работать. И в дуэте такой мощности не хватает. Вот когда такие сильные дуэты происходят, это очень круто.